Історики продовжують вивчати особливості меноніцького поселення на території Запоріжжя. Цього разу фахівці Національного заповідника Хортиця представили новий артефакт – постамент меморіалу сторіччя. Нині це така от плита, яка має розмір 1,30 на 1,30 і 45 см товщиною. Вага її десь близько тонни 800. Підйома вага чому? Тому що одразу при знахідці треба зарахувати рівень навантаження техніки, щоб його притягти. Але ще більше цікавлять написи на артефакті. На різних гранях можна прочитати «Перші переселенці», «Пам'ятник в пам'ять» і ще один подібний німецькою мовою. Меморіал був встановлений меноніцькою громадою хортицьких колоній у 1890-му на честь 100-річного ювілею їхнього переселення. Відомо, що з початком Другої світової війни пам'ятник неодноразово закопували. У 1943-му колоністів вивезли і доля його була невідома. Були версії основнішої або забрали собою на це маячні. Люди себе забрали, так найбільш важливо, це була евакуація. Або закопали десь тут на місці, нікому не скажуть, така майже таємниця. Або пізніше вивезли в Канаду, тільки нам це невідомо, як робилися з двома іншими подібними пам'ятниками, зробленими тим ж самим часом, тим самим майстром. Або просто вона була розбита на шмаття, чи десь висипана в річку, де і все. Кількість історичних джерел, в яких би значилося щось про меморіал, обмежена. У творі канадського дослідника Руді Фрізена була одна чорно-біла світлина 2004 року, де вгадувався постамент. Пізніше стало відомо, що на перетині трьох основних вулиць Хортицької колонії менонітів, нині це вулиці Істоміна, Зачиняєва і героїв 37-го батальйону, знаходився величезний стелоподібний монумент. Краєзнавці історики довгий час намагалися знайти його. 10 років про це мріяв і Максим Штацький. І врешті 11 березня, вивчаючи постир неподалік від визначеного місця, чоловік виявив артефакт. Стежки там навколо міняли свої профілі, я там походив, побродив. Земля теж волога була на той час, за острівною паличкою, як щупом імпровізованим перевіряв, чи є якісь тверді речі під шаром ґрунту, сантиметрів на 20-30. Знайшов кілька таких місць, зафіксував на фото з орієнтирами довколишніми, зафіксував на фото з масштабом, тобто, щоб потім можна було це відновити або передати інформацію комусь, хто потім це може перевірити. Побачив ось під деревом предмет квадратної, умовно кажучи, квадратної форми, тому що він був замовлений зимою, зрошений травою, і він доволі-таки великий і, на перший погляд, мав рівні грані. Він був приблизно квадратний. Розчистивши одну з граней, побачивши літер, він зрозумів, що перед ним визначна знахідка. Фахівці заповідника Хортиця доставили її до місця, де вже зберігаються зо 300 фрагментів від меноніцького кладовища. З новим артефактом мають працювати реставратори. Що планується далі, Максим Штацький повідомив наступне. Спершу ми треба почати з подальших пошуків решти частин на тому ж самому місці, бо це згідно кадастрового опису, це територія міста. Тобто, а як відомо, надра, коротше, землі належить державі, ми державна установа, тобто маємо право досліджувати отакі от неприватні площини, навіть якщо вони отак от, тим більше це пустир, хай засаджені деревами. Тобто ми можемо зробити каче шифрування мінімальне, прощупати це щупами сталевими спеціальної конструкції, щоб вони не гнулися. Якщо не знайдемо, очистимо це, і була навіть така ідея зробити копію один до одного з граніту встановити, власне кажучи, на цей реальний постамент. Крім того, історики планують створити меморіал, в якому будуть зібрані знахідки і таким чином вшанувати пам'ять запорізьких менонітів. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5.